У нас в студії вже новий гість Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора». Ви, я так розумію, нам розкажете останні новини про порушення, зокрема, і про те, от нас найбільше цікавить, як голосує все-таки Схід, наскільки там зараз відбуваються вибори. Доброго дня. В усіх регіонах, крім Донецької та Луганської області, виборчий процес відбувається у спокійній атмосфері. Наші спостерігачі фіксують поодинокі порушення виборчих процедур, які пов'язані з певною неорганізованістю роботи членів комісії, певним незнанням виборчих процедур. Наприклад, виникли казуси щодо голосування на виборах в тих територіальних громадах, де одночасно відбувається президентська кампанія, місцеве. Наприклад, там комісія створила декілька черг для різних видів виборів, потім ця помилка була усунена. Так само є певні перешкоджання діяльності спостерігачів, коли члени комісії вступають в якісь конфлікти. Але це в межах норми, якихось серйозних масових випадків недотримання виборчого законодавства ми не зафіксували. З точки зору голосування в Донецькій і Луганській області, тут є принциповий момент, що дійсно для частини виборців в цих регіонах волевиявлення відбувається. І це насправді дуже важливо для загального сприйняття дня голосування 25 травня. Протягом дня відбувалися озброєні захоплення окремих виборчих дільниць. Наприклад, за даними наших спостерігачів, в місті Докучаєвськ Донецької області цей процес був масовим, коли озброєні люди вривалися до виборчих дільниць. В обласних центрах Луганської, Донецьку виборчі дільниці не відкрилися, і це дійсно тривожна новина, тому що це обласні центри, велика кількість виборців. Але в той же час зусилля прикладаються, і ми, як громадська організація, закликаємо державу відзначити ту роль, яку зараз виконують члени комісії в цих областях в таких надзвичайно складних умовах. Скажіть, ваші представники є на Донеччині і в Луганщині? Так, наші представники є. Наскільки безпечно їм зараз там знаходитися? Щодо Луганщини, є повідомлення, що на день виборів сепаратисти ускладнили рух між містами, і наші спостерігачі зіштовхнулися з перешкодами, коли фактично складно виїхати з одного міста в інше місто, зупиняють, перевіряють, і є певні конфлікти. Слава Богу, поки негативних, надзвичайно негативних наслідків немає. В Донецькій області так само на окремих дільницях, там, де сепаратисти вривалися в приміщення, теж виникали конфлікти з спостерігачами. Але поки це не виходить за межі от радикальних сценаріїв, і будемо сподіватися, що робота наших представників буде достатньо безпечною, як це можливо в цих умовах. Скільки ваших представників знаходиться там, на сході України, на Донеччині? Громадянська мережа «Опора» здійснює в межах країни швидкий статистичний підрахунок голосів, коли на підставі первісних даних з дільниць ми будемо мати вже загальнонаціональний результат. І Донецька, Луганська область включена в цю статистичну вибірку. В Луганській і Донецькій області проводять швидкий статистичний підрахунок голосів. Це більше 300 осіб. І є ще спостерігачі, які працюють у режимі мобільних груп і пересуваються між різними дільницями. Ми бачимо, фіксуємо таку просто скажену явку, можна сказати, виборців. Не знаємо, з чим це пов'язано, з тим, що це до обіду, але черги, люди стоять черга вже по 4 години, тобто ті, що прийшли ще зранку, голосувати ще досі не проголосували. Навіть кандидати в президенти і перші особи держави, їм теж довелося постояти в чергах там до години. Як ви це коментуєте, чому така явка? І ще, що є таким головною такою особливістю цих виборів, крім того, такої екстремальної явки? Безумовно, ми бачимо певну мобілізацію виборців, емоційне піднесення виборців, і з цим пов'язані ці черги. І є певні організаційні моменти по окремим регіонам. Комісії створені у мінімальному складі, 9 осіб або 12 осіб. І достатньо складно швидко організувати процес видачі. Тобто тут поєднання емоційного піднесення, високої активності з певними організаційними складнощами. А ще щось? Ви спостерігаєте якісь особливості, що відрізняє ці вибори від усіх попередніх? Знову ж таки, слава Богу, основний контекст дня голосування, от зараз, за цього часу, це черги
певні там організаційні складнощі, і фактично немає масиву інформації, які стосуються відвертих зловживань на виборчих дільницях. Це відрізняє від попередніх кампаній. Тому що якщо ми візьмемо повторні вибори народних депутатів, це найближчі вибори, які були до цього часу, 2013 року, тоді ми починали зовсім з інших акцентів, з певних маніпуляцій, таке інше. Тобто черги, організаційні складнощі можна пережити. Головне, що зараз немає цих спроб дискредитувати голосування шляхом застосування недобросовісних форм боротьби. Тобто є ще нюанс поєднання президентських виборів з місцевими виборами, і в ряді регіонів України так і відбувається. Київ, Черкаси, інші територіальні громади. Дійсно, це складніше провести голосування в цих умовах. Є певні затримки, є певні черги, тому що люди отримують по декілька бюлетенів, документи звіряються з різними списками. І тому, дійсно, в тих громадах, де поєднуються вибори, ми маємо з терпінням відноситися до певних організаційних складнощів. Як ви думаєте, ви, звичайно, не соціолог, але, може, раптом зможете передбачити, те, що така екстремально висока явка на виборах, вона може якось скоригувати ті соціологічні дані, які були напередодні виборів? Я закликаю, безумовно, дочекатися офіційних даних щодо активності виборців і з боку ЦВК, плюс наш швидкий статистичний підрахунок також дасть надзвичайно коректну цифру щодо реальної активності виборців. З точки зору впливу на розподіл симпатій між кандидатами, я думаю, ми про це зараз не повинні думати. Зараз люди реалізують своє право управляти цією країною. І коли ти їдеш по Києву, ти бачиш те, що рухається сім'ями, родинами на виборчій дільниці. Це якраз те, чого ми з вами завжди добивалися, да, все громадянське суспільство, що люди беруть владу в свої руки. Беруть цю владу не автоматами, як це ми бачимо в декільких регіонах, а беруть цю владу шляхом голосування. І ми маємо цих виборців підтримати. І, напевно, не дуже акцентувати увагу на цих чергах, там, на таке інше. Люди свідомі, що вони роблять 25 травня. Є ще в нас від глядача таке запитання. Я думаю, що ви компетентніше будете за мене його прокоментувати. Питають, чому у виборчих бюлетенях присутні кандидати, які зняли свою кандидатуру, такі як Симоненко і Шкіряк, і чому напроти їх прізвищ не стоїть позначка, що кандидат вибув, і як будуть рахуватися ці бюлетені? Я вже це питання озвучувала, але маємо компетентного гостя. Безумовно, тут немає ніяких порушень. У нас є всього два кандидати на пост президента України, які зняли свої кандидатури, встановлений законом строк. Це Олег Царьов і Наталія Королевська. Всі інші кандидати, які заявили про свій намір зняти кандидатури, вони залишаються в бюлетені на абсолютно законних підставах, тому що внесення заяв про відмову балотуватися могло відбутися лише до 2 травня. Всі інші заяви є виключно політичними і не матимуть жодних юридичних наслідків. І тому виборці за цих кандидатів голосують і бачать їх у виборчих бюлетенях. Маємо на цю хвилину ЦВК. Сайт ЦВК говорить про те, яка явка наразі. По Україні 17,09%. Це на, зараз намагаюся зрозуміти, на 11 годину, станом на 11 годину, у Вінниці аж 19, майже 20%, Волинська область ще більше 21,15%, з таких Донецька 5,48%, бачимо, Дніпропетровська 17%, так, які ще такі, 22 Київська, 22 Кіровоградська область, такі от рекордні максимально, це станом ще на 11 годину, у нас вже перша година дня, і так само Чернігівська, 20,63% проголосувало виборців. Дякую вам наразі.